Вітаю, друзі! Сьогодні 17 березня 2022 року. Я записую це відео, тому що саме сьогодні Канада нарешті опублікувала офіційну інформацію щодо спеціальних можливостей, які країна надає українцям, які змушені тікати від війни із Росією і які змушені покидати країну для того, щоб бути у безпеці. Я не буду сьогодні заглиблюватися у нюанси цих можливостей. Ви можете прочитати це на офіційному сайті. Я лишу посилання в описі до цього відео. І я просто у цьому відео хочу дати кілька дійсно серйозних таких моментів, на які ви можете спертися перед тим, як прийняти виважене рішення. Дійсно виважене рішення щодо того, чи варто вам зриватися і їхати саме у Канаду, чи може подумати гарно і поїхати, може, в якусь іншу країну. Куди їхати в Канаді? Тому що їхати в Канаду – це, вибачте, але це просто ні про що не говорить. Канада – одна з найвеличезніших країн світу, ну, друга за розміром на планеті. Вона просто нереально велика. Вона поділяється на кілька провінцій території. Одна провінція – це, грубо кажучи, як області в Україні. Але це зовсім не той масштаб. Одна тільки провінція Онтаріо, в якій знаходиться Торонто, наприклад, вся провінція розміром як вся Україна. Таких провінцій багато. Кожна провінція має свою специфіку, має свій попит на спеціалістів, має свою специфіку проживання, має свою специфіку за кліматом, і навіть не тільки провінції, навіть між містами це може значно відрізнятися. Навіть місто від міста може відрізнятися за всіма цими факторами. Наприклад, в Торонто, де я прожила рік, я можу сказати, що Торонто специфічний клімат в тому, що там зовсім немає весни, тобто там зима, а в травні вже починається літо, і там шалені вітри, шалені просто. Тобто, наприклад, якщо на термометрі мінус 5, а за рахунок сильного вітру це буде відчуватися як усі мінус 15, і це, ну, це нормально, і дуже жарке літо. То є таке місто Thunder Bay, воно зараз дуже радо прийме чимало українців. І там є гарна українська спільнота, але воно дуже холодне, це місто, там холодний клімат, це теж треба розуміти. Якщо поїдете в Манітобу, це степи, просто степи, куди не глянь, Саскачеван теж саме. А Британська Колумбія – одна з найтепліших, але знову ж таки, Ванкувер – це одна історія, міста далі від Ванкувера і поменше, це зовсім інша історія. Тобто, перед тим, Атлантичні провінції – це ще окрема історія. Перед тим, як їхати в Канаду, вам треба зробити серйозний ресерч. Не треба їхати просто в Торонто, бо туди їдуть всі. Я можу вам обґрунтувати, чому. Там величезна кількість роботи. Але це місто найбільше в Канаді. Воно має свою специфіку. І ця специфіка Торонто в тому, що там шалені ціни на житло і на оренду житла теж. Ми про це трошки пізніше поговоримо. І, по-друге, там величезні відстані, просто величезні відстані. Там без авто жити доволі важко. В принципі, якщо ви живете в центрі міста Торонто і працюєте неподалік, це більш-менш, це може бути окей. Якщо ви живете, наприклад, у передмісті, бо там дешевше, а їздите у місто на роботу, це може бути година-півтори в один бік. І це теж треба розуміти, тому що якщо ви їдете туди з дитиною або з дітьми, це такий нюанс, на який теж багато хто не звертає уваги. І цей нюанс в тому, що школа в Канаді закінчується в 2:30 або в 3 після обід. А для того, щоб попасти на before after school, це вже за окремі гроші, і туди черга очікування. І не факт, що вам вдасться одразу ж потрапити на той before after school, щоб дитина була до кінця робочого дня в школі.
Тобто, розумієте, це все такі моменти, це все такі нюанси, і вони всі складаються у величезну картину. Про це трошечки пізніше далі. Давайте подивимося, давайте ще раз цю частину. Отже, куди їхати в Канаду? Ви маєте зробити серйозний ресерч, маєте чітко зрозуміти для себе, в яку провінцію або навіть в яке конкретне місто вам варто їхати. Пункт номер два. Ким ви будете працювати в Канаді? І тут же у зв'язці з цим пунктом йде питання, яке мені ставлять чимало моїх знайомих, а чи можна це ще реально працевлаштуватися в Канаді або зовсім без знання англійської, або з, скажімо так, слабенькою англійською. Ну, якщо чесно, навіть із хорошою англійською тут можна доволі довго шукати роботу. Наприклад, для позицій, ну, скажімо так, офісних або кваліфікованих позицій, середній нормальний по Канаді пошук роботи від 2 місяців до півроку. Це теж треба розуміти. На так званий survival job можуть взяти одразу, але і оплата труда там буде відповідна. В Канаді є таке поняття, як мінімальна ставка, те, що вам не можуть офіційно платити менше. Офіційно платити, неофіційно можуть платити менше, як то кажуть, кешом на руки. Але тут є чимало своїх нюансів. Навіть на мінімальну зарплатню дуже важко тут виживати, особливо, якщо працює лише один. До цього ми підійдемо трошки далі. Щодо професій. Коли ви вибираєте, куди поїхати в Канаді, думайте про те одразу, ким ви тут потенційно можете працювати. Тому що, наприклад, кожна провінція Канади має свої потреби і свою специфіку. Наприклад, є провінції, орієнтовані під сільське господарство, є провінції, орієнтовані під порти морське, морські справи, є провінції, орієнтовані під логістику, під тракерів, є провінції, які всі провінції, звичайно, орієнтовані під IT, але, як то кажуть, на всіх айтішників не наберешся. Тому, якщо у вас не, як то кажуть, універсальна професія, будьте готові до того, що ось так от швидко ви роботу не знайдете, навіть якщо у вас дуже непогана англійська. Звичайно, якщо у вас слабенька англійська, вас потенційно можуть взяти, як то кажуть, свої. Але в більшості випадків свої платять не дуже багато або зовсім мінімалку. І знайти потім наступну роботу, вже, наприклад, англомовну, буде так само важко, як і просто першу роботу в Канаді. І дивіться під вашу або близьку до вашої кваліфікації професію, скільки вакансій. Скільки платять, який взагалі попит. Ось всі ці реалії комплексно треба обов'язково враховувати. А тепер просто супер-мега важливий момент. Ніколи, от почуйте мене, ніколи не орієнтуйтеся на цифри зарплатні, які вам дають вакансії. Тому що це зарплатня до податків. Це дуже мега важливо. В Канаді дуже високі податки. Я в описі до цього відео лишу вам універсальний калькулятор реальних доходів, які ви будете отримувати після того, як у вас отримують всі податки зарплатні. Причому тут прогресивна шкала, і чим вища ваша зарплатня, тим більше ви будете отримувати податку. Тобто ви можете розраховувати на те, що, наприклад, о, клас, непогана ставка, я буду отримувати $3000 на місяць. Ніфіга, люди, ви будете отримувати на руки не $3000 на місяць, а 2400. Відчуваєте різницю? Якщо у вас, наприклад, супер-мега зарплатня, і ваша ставка буде $8000 на місяць, на руки ви будете отримувати трошки більше $5000 на місяць. Розумієте? Тобто, треба орієнтуватися не на те, що написано в сума, яка там погодинно, да, виплачується або помісячно, а те, що ви реально будете отримувати на руки. Це просто дуже супер важливо. І від цього вже треба тоді прораховувати ваш більш-менш реальний бюджет, який ви потягнете і житло, і знову ж таки, де ви будете жити. А оренда житла в Канаді, якщо ви новоприбулий,
справа, ну, м'яко кажучи, складна. Це складне завдання. Звичайно, є знайомі, звичайно, є друзі. І якщо вам дуже пощастить, може вам дадуть або ком'юніті дасть якийсь прихисток тимчасовий, або хтось з друзів дозволить пожити у них там якийсь час, але це, ну, місяць, ну, два. Є просто такий важливий момент, що в Канаді всі так чи інакше прив'язані до щомісячних платежів. І вони не маленькі. Люди або платять за оренду житла, або платять mortgage, іпотеку. І ці рахунки значні, доволі значні. Багато людей має будинки, приватні будинки, в яких гарно обладнаний так званий basement. Це підвал, підвальний цокольний, цокольний поверх. І чимало людей його здають в оренду саме для того, щоб зменшити свої щомісячні виплати за іпотеку, за рахунок тих, хто у них орендує цей бейсмент. Дійсно, бейсмент – це непоганий спосіб трошки зекономити, але теж така специфіка. Над вами, над головою буде хтось жити, а тут тотально дерев'яні будинки і гупати будуть добресенько. І це теж треба враховувати. А що стосується квартир, однокімнатна квартира в тому ж Торонто буде коштувати щонайменше 1500 доларів на місяць. Щонайменше. Є так звані апартменти, це більш економні варіанти, але вони теж не з дешевих. Ну, тобто там за 800 доларів ви квартиру не знімете, навіть апартмент. Апартмент буде десь там коштувати, ну, 1300 десь на околицях. Апартмент відрізняється від просто багатоквартирних будинків тим, що там єдиний менеджмент, який там повністю весь будинок здається в оренду, і там нема в кожній квартирі своєї пральної машинки, вона, як правило, така суспільна пральня або на поверсі, або у підвалі. І це такий економ-варіант житла, і треба ж розуміти, що так, звичайно, це Канада, так, звичайно, тут більш толерантні і більш виховані люди у своїй більшості, але економ-житло – це значить, що навколо вас будуть жити не завжди. Це не обов'язково буде саме так, але може так статися, що навколо вас будуть жити люди, ну, скажімо, не тих манер, яких ви хотіли би, да? І може бути не та тиша, на яку ви розраховуєте після важкого робочого дня. Отже, житло. Чому важко зняти перше житло в Канаді? Тому що тут закон на боці тих, хто орендує житло. Не тих, хто здає, а тих, хто орендує. Таких людей дуже важко виселити. І цілком розповсюджена ситуація, коли, наприклад, ті, хто орендують житло, вони просто втрачають роботу, втрачають можливість платити, і вони можуть жити місяць, два, три, рік, і їх не можуть виселити, тому що закон на їхньому боці. Закон охороняє тих, хто орендує житло. Саме тому ті, хто здають житло, завжди хочуть отримати собі тенантів, це тут називається тенанти, да, ті, хто орендує. Тенантів хочуть отримати платежеспроможних і надійних. Тому завжди вимагають job offer, ну, тобто підтвердження того, що ви будете працювати, якусь кредитну історію. Або, якщо ви нові в Канаді, можуть піти на поступки, але візьмуть з вас значно більшу передплату. Можуть навіть запросити передплату на півроку наперед. І ось тут знову таки рахуйте, як то кажуть, про себе. Якщо, наприклад, бейсмент в Торонто коштує 1700 доларів на місяць, і у вас попросять на півроку наперед оплату, це вже доволі суттєва сума. Чи є у вас на руках така сума? Чи буде у вас можливість? Це тільки житло. Ще можуть бути комунальні. І ще буде і продукти тут, чимало продуктів тут значно дорожчі, ніж в Україні. Значно дорожчі. І бюджет на їжу тут може бути більший, ніж ви розраховуєте. Дітей в школах не кормлять, їм треба кожного дня давати перекус або два перекуса і повноцінний обід з собою. Це теж все витрати. І все це накопичується в такий солідний сімейний бюджет. Тому я вам про це все зараз і розповідаю. Отже, щодо житла, зрозуміло. Ціни на оренду житла високі, особливо в великих містах і у передмістях великих міст, але можуть бути і за високі ціни у невеличких містах, але, наприклад, дуже
бажаних серед людей. От ми, наприклад, зараз живемо в Британській Колумбії, це невеличке місто. Ну, як невеличке, на 40 тисяч населення, це для Канади невелике місто. І тут ціни на житло не критично нижчі, ніж у тому ж Торонто. Тобто не вдвічі нижче, навіть не в півтора рази нижче, ніж в Торонто. Та, дешевше, але не драматично дешевше. В Канаді практично неможливо жити без авто. Без авто тут можна жити тільки, якщо ви, наприклад, живете у центрі великого міста, де добре розвинений транспорт, і працюєте за, як то кажуть, близько до зупинок транспорту. Це більш-менш тоді реально. У всіх інших випадках тут величезні відстані, просто величезні. Абсолютно нормальна історія, коли, наприклад, люди живуть у передмісті Торонто і кожен день їздять на роботу в Торонто, і це величезні відстані. А що, знову ж таки, коли ви приїжджаєте, вам доведеться здавати на права. Кожна провінція, я вам це не просто безперестану буду повторювати, кожна провінція має свої власні правила, свої власні закони. Немає єдиного канадського закону, як отримати водійське посвідчення. Якщо ви їдете в провінцію Британська Колумбія, це одна історія. Якщо ви їдете в Саскачеван, це друга історія. Якщо ви їдете в Онтаріо, це третя історія. Кожна провінція тут децентралізація. Провінції незалежні мають свої правила. Наприклад, ось ми нещодавно приїхали із Онтаріо в Британську Колумбію. Ми повністю змінюємо регістрацію авто. Ми змінюємо наші водійські посвідчення. І нам не хочуть зараховувати досвід онтарійський. І нам будуть зараховувати досвід водіння з України через отакі бюрократичні історії. Тобто не все так просто, як може виглядати. Наприклад, в Онтаріо, якщо ви приїжджаєте, в будь-якому разі вам треба здати теоретичний тест. Вам треба його визубрити, вивчити і здати. І це не безкоштовно. А потім після цього, коли навіть якщо вам зарахують досвід вашого водіння з України, вам все одно доведеться здати практичний тест на водіння. Все одно, в будь-якому разі. Він специфічний, до нього треба готуватися. І на все це потрібен час. І, як правило, всі ці процеси відбуваються у робочий день. Це Канада, тут ніхто не працює практично там після 5-ї, а тим більше після 6-ї. І якщо ви працюєте зранку до вечора, фултайм приїхали, вам треба виживати і ви працюєте, буде просто нереально важко влаштовувати ось ці документальні моменти. Тому розраховуйте на те і розраховуйте свій план таким чином, щоб всі ці моменти зробити одразу по приїзду. Тобто в перший місяць, максимум два, ви маєте для себе зрозуміти, що мені зробити. Треба зробити документи, мені треба зробити, влаштувати дитину в школу або в сад. Мені треба зробити от всі ці такі всі документальні моменти, влаштувати. Тепер важливий статус, до якого ми підходимо, взагалі ваш статус в Канаді. Звичайно, може бути таким заманливим виглядати біженство. Але є важливий момент, про який люди просто не знають. Про те, що біженство, якщо ви приїжджаєте в Канаду і даєте запит, щоб стати офіційно біженцем, ви відрізаєте собі зворотній шлях в Україну. Ви просто не зможете поїхати в Україну. Як мінімум до моменту, поки ви не станете громадянином Канади, а на це вам знадобиться чимало років. Років. Ви готові до цього? Так, звичайно, статус біженця дає певні привілеї в тому плані, ну не привілеї, правильне слово, певні льготи, якісь фінансову допомогу, виплати, щось іще, але шлях в Україну вам буде закритий. Якщо ви приїжджаєте в статусі воркера, як це зараз можна, у статусі воркера, да? Ну, тобто в open work permit, ви можете працювати на будь-якого роботодавця, цей статус дійсно дає вам право працювати, цей статус дає вам право влаштувати дитину у школу, державну школу, але цей статус, наприклад, не дає вам право податися на допомогу, на ті ж виплати на дітей, які отримують ті, хто тут знаходиться в статусі постійних резидентів. Щонайменше півтора року вам доведеться працювати в Канаді до того моменту, як ви зможете податися на державну допомогу, виплати на дитину. Вони тут виплачуються, мені, якщо я правильно пам'ятаю, аж до 18 років. Це щомісячний платіж. І таких от нюансів теж маса. Щодо нюансу, я взагалі вам просто
просто ну супер, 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 супер серйозно рекомендую взяти консультацію з професійним, ліцензованим, саме ліцензованим імміграційним консультантом до того, як ви зважитесь їхати в Канаду. Чітко для себе зрозуміти, в якому ви їдете статусі, тому що той статус, який Канада зараз дає можливість отримати українцям, це статус тимчасового перебування для того, щоб ви тут, як то кажуть, у безпеці пересиділи усі воєнні події в Україні, а потім повернулися в Україну. Це не статус постійного резидента, який видається в подарунок. Ні, це тимчасовий статус. І якщо у вас були колись плани переїхати в Канаду, емігрувати, і ви гадаєте, що зараз це просто фантастичний шанс нарешті це зробити, це може бути не так. І ваш шлях до постійного резидента може бути все одно дуже складним. І доведеться чимало зробити для того, щоб все одно потім знайти можливість емігрувати за якоюсь із численних програм тут в Канаді. Тому що на це впливає чимало факторів. Ви знаєте, може трошки це відео згущує фарби, але я роблю це намірено для того, щоб ви тверезо оцінювали свої можливості. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. Тому що я багато бачу зараз запитів в Фейсбук-групах, коментарях, в соціальних мережах. Мені чимало пише моїх знайомих. Люди дуже сильно романтизують Канаду і не розуміють всіх цих нюансів, які я описала зараз в відео, і їх ще чимало. От, повірте мені, це я зараз такі самі базові, найбільш базові описала. Тому переслухайте зараз це відео ще раз, розішліть його друзям, якщо це потрібно, наприклад, тим, хто подумував про це, і зважте всі за і проти. Це дійсно важливо. Але я скажу вам так. Давайте, щоб закінчити на якійсь позитивній ноті, ми сюди в Канаду з України пробувалися 4 роки, ми зібрали тонни інформації. Ми знали про всю специфіку, яка нас тут очікує. Ну, може, не про всю, але чимало. І ми готувалися до того, що не буде одразу класно. І ми взагалі-то такі люди, які на все дивимося з оптимізмом і з позитивом. За ті півтора року, майже півтора року, які ми в Канаді, ми жодного разу про це не пожаліли. І жодного разу у нас нічого не йокнуло, і жодного разу у нас не виникло бажання переїхати ще деінде з цієї країни. У нас були цілком тверезі і реальні очікування від Канади, і вона їх виправдовує. Тут неймовірна природа, тут у більшості своїй прекрасні люди. Дуже лояльні, дуже толерантні. Ніхто ніколи вам не скаже оцей понаєхалі. Ніхто і ніколи. А Канада виправдовує свої переваги, але оці ті нюанси реалії життя, які я перерахувала, треба знати до того, як ви сюди їдете. Я дуже сподіваюся, що я вам допомогла. На все добре.